Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». І сьогодні я підібрала колекцію камінного намиста з моїх робіт, які є в наявності і можна придбати. І хочу вас з ними познайомити. Камінне намисто – це є стародавня імітація коралу, тому що корал був дуже-дуже дорогий, і не всі мали можливість придбати собі коралові намиста, тому робили всякі різні імітації. І камінне намисто, воно найбільш ідеально підійшло по кольору до коралу, особливо хорошого, якісного. Сьогодні придбати камінне намисто на ринку можна тільки аукціонному, тому що камінне намисто не виробляють. І зараз воно стоїть на рівні з баламутами і антикварним коралом. Так що це є унікальна річ і згадка про наших бабусь, які зберегли. А от зберегли, питання таке цікаве. Якось мене цікавить історія, і мені в коментарі написала одна пані, що її бабуся так заховала намиста, щоб не знайшли через те, що приходили і просто пальці дверима прижимали, щоб забрати цінності. Забрали в неї золоті дукачі. І я собі так подумала, чому ж ми так забули нашу культуру, наші традиції прикрашатися? Адже раніше традиції носити намиста – це, як Франко писав у своїх історіях, що будучи на ярмарці, і він побачив продавчиню в намисті і хотів у неї намисто купити це, що на ній було, то вона ойкала, я айкала, що ж ви зі мною робите, ви мене опозорите, як же я буду без намиста? Звісно, вона йому продала за хорошу ціну, і наділа друге намисто, але той факт, що раніше жінка без намиста вважалася голою, невдягненою, вважалася позором. І коли я провела аналогію, і я так собі подумала, що були такі часи, що злодії, бандити дуже сильно, їх було багато, безнаказаних, і вони ходили по домівках і забирали в людей все, що можна було забрати, і цінні речі, і прикраси. І бабусі так заховали, що іноді навіть не згадали до наших часів, можливо, і не згадали, і залишили. І вже їхні діти знаходили в скринях, витягували, навіть не знаючи, яка це цінність. Але потрошечки культура вертається, і ми розуміємо, що це направду були цінні прикраси, тому що як коралу такого правдивого уже зараз нема поодинокі, десь там продаються в ювелірних магазинах, тому що є країни, в яких заборонено видобувати корал, тобто його в продажі вільному нема. І так само баламутів з кам'янілого намиста, так само з кам'янілих намистин так само нема, тому що їх 200 років тому венеційські купці завезли до нас. Хоча я знайшла сучасні баламути, які також привозять такими шляхами з Італії. Не знаю, наскільки мені вдасться ще придбати, але я партію одну хорошу придбала. І в одному із відео я вам покажу ці намиста. А зараз вернемося до камінного намиста. Я зробила декілька з того, що мені здалося назбирати за цілий рік. І вирішила зробити їх на три низки, але окремими. Щоб можна було по бажанню вдягнути одну, або дві, або три низки. І що я тут зробила? Я додала намистинки такі, це гематит,
між кожну намистину через те, що у камінному намисті, бачите, які великі отвори. І вони гуляють. І виходить, що низка не є рівна. За рахунок цих намистин вони виглядають рівними. Мене можуть критикувати любителі етнонамист, що я неправильно роблю, тому що камінне намисто ніколи не з фурнітурою не вдівали, але, як мудреці кажуть, в цьому місце, час і обставини. І якщо таке намисто, яке носили 200 років тому, зараз ніхто таке намисто, крім етнострою, не вдіває. А от такі намиста ми можемо вдягнути як до будь-якого плаття, до костюма, може бути і до етно, і до класики, і до романтики, і взагалі хто до чого хоче вдягнути. За таким самим стилем я зробила ще з іншого камінного намиста, світлішого, але додала уже позолочену 24 карата фурнітуру. Тут намистини більші і світліші. Так само всі три низки окремі. Можна носити разом, можна носити окремо. Ото, що я вам говорила. Бачите, які у них великі отвори. І обов'язково я дала такі малесенькі роздільні гематитові, щоб вони закривали, тому що на тросику ця намистина гуляє. Все це саме, можна дві, можна одну, можна три, за бажанням. І ще подібне так само, тільки трошечки більше дала шапочок, і вони за розміром також трошечки більші, три низки. І що саме цікаво, це не обов'язково так вдіти рівненько, як я складаю, а вони можуть бути, як собі ляжуть. Так що зараз навіть такий стиль, що не обов'язково, щоб усі були рівненькі. От. Все це саме роздільні намистини і шапочки на великі, щоб закрити ось ці. Зараз вдасться мені посунути, чи не вдасться. Ну, тут просувається, бачите, отвори великі. Тими шапочками я закрила, і тими роздільними намистинами вони сіли і вирівняли саму низку. Це такі три варіанти намист, які можна до будь-чого вдівати, не обов'язково для етнострою, хоча і для етнострою воно буде гарно дивитися. А от зі згардами це вже суто етнострій, хоча не обов'язково, я взагалі не придержуюся таких 100% стандартів, тому що в цьому місці час і обставини, і що було 200 років, то зараз не актуальний, як кажуть, зараз пані не вдіне 5 кілограмів коралів і не сяде в маршрутку. Але от таке намисто можна собі спокійно вдягнути до якогось вбрання, і сісти в маршрутку. Така згарда, бронзова фурнітура і ланцюжок в кінці. З трошки темнішого, з іншою згардою. Ось таке. Така згарда, намистини. Тут бачите, я все-таки давала так само стоплери. От бачите, тут не давала і як виглядає трошечки кривенько. Ну це дозаду, от про те, що я говорила в попередньому. Якщо б я не давала роздільні намистини між великі, вони всі би отак вправо-вліво гуляли. Воно так непомітно. Але хто вже розуміє, хто знає, то це
помітить. Ну, тут в цьому намисті назаді не видно. І ще одне останнє. З такою згардою. Це все камінне намисто, яке я назбирала за цілий рік. Я його довго збирала по частинках, по декількох намистин розірваними низочками. Ось така краса. Вся інформація, як зі мною зв'язатися, є внизу в інфобоксі. Так що пишіть, цікавтеся. Кому сподобалося, може придбати, якщо на той час буде воно ще в наявності. Всім гарного дня і до наступного відео!